Перша світова війна. Падіння Росії. Загальні невдачі російської армії у 1915 році призвели до стабілізації фронту. Він простягся від Ризької затоки через Пінськ, східніше Рівного, до Чернівців. На Східному фронті почалася позиційна війна. Німеччина із союзницею Австро-Угорщиною захопили величезні території Російської імперії, важливі промислові центри, частину Волині, Литву, Курляндію і особливо важливе царство Польське. Це були одні із найгустіше заселених територій країни. Заглибившись так далеко у російське володіння, Німеччина втратила одну зі своїх головних переваг під час війни – широку мережу залізничних полотен. Імперські війська не мали можливості оперативно маневрувати і реагувати на дії росіян. Кайзер і його оточення вирішили змінити стратегічні напрямки ударів. Стабілізація на Сході дозволила Німеччині сконцентрувати основні свої сили на французькому театрі воєнних дій. Командувач генеральним штабом Еріх фон Фалькенгайн вирішив розгромити противників на Заході і тільки потім повернутися до знищення російської армії. Проте операції на Східному фронті залишалися одними із ключових у ході кампанії 1916 року. Початок Верденської операції на Заході наприкінці лютого поставив сили Антанти у скрутне становище. Вони не могли самі впоратися із переважаючими німецькими з'єднаннями і почали вимагати в Росії атаки на Східному фронті. Маршал Жофр, французький головнокомандувач, 26 лютого направив телеграму на ім'я начальника штабу Верховного головнокомандувача генерала Михайла Алексєєва. У ній говорилося: «Передбачаючи цілком можливий наступ німецьких військ по всьому нашому фронту і розраховуючи на виконання домовленостей у Шантільї, я прошу, щоб російська армія безвідкладно розпочала підготовку до наступу, передбаченого цією нарадою». Він мав на увазі переговори грудня 1915 року, коли на конференції країн Антанти у Шантільї було прийнято рішення надати Росії значну фінансову допомогу. За це вона мала направити на Захід 200 тисяч солдатів. Микола ІІ не міг дозволити переміщення такого значного контингенту і погодився на відправку до Франції особливої піхотної бригади, котра нараховувала 10 тисяч чоловік. Чотири російські піхотні бригади, які 1916 року прибули до Франції з Салонік, звичайно, не могли серйозно вплинути на бойову ситуацію, але зробили свій внесок у перемогу держав Антанти. Кожна бригада налічувала 104 офіцери і понад 9 тисяч нижчих чинів. Після зосередження бригад в таборі Курті для формування першої особливої дивізії, на внутрішню ситуацію стали серйозно впливати результати революції в Росії. Різко впав рівень дисципліни. Більшість солдатів першої бригади і близько 500 бійців другої зажидали термінової відправки додому, відмовилися коритися наказом. Заклад довелося придушувати артилерійським вогнем. Після Брестського миру солдатів було розділено на категорії добровільних робітників. Недобровільних робітників останніх відправили до Північної Африки і добровольців, які погодилися продовжувати боротьбу на фронті. Сформований з них Легіон Честі до кінця війни представляв російську армію в лавах союзників і взяв участь у переможному параді в Парижі після закінчення війни. Операцією, яка повинна була відволікти німецьку увагу від Західного фронту, став удар у районі озера Нароч у Білорусі. 5 березня розпочався наступ після дводенної артилерійської підготовки. Три російські армії розраховували взяти в кільце 10-ту і 12-ту німецькі армії. Стратегічного успіху наступ не приніс, але він спричинив до зміни ситуації на Західному фронті. За два тижні було припинено німецький наступ на Верденському виступі. На схід було перекинуто 60 тисяч кайзерівських солдатів. 3-го, тобто 16-го за новим стилем березня, Алексєєв віддав директиву про перехід в наступ. Зроблено це було відповідно до загальносоюзницького плану, розробленого на нараді в Шантільї.
але під час відлиги із-за гострого бездоріжжя. Війська вводилися в бій через ці обставини частинами. Друга армія під командуванням генерала Олександра Рогози на південь від озера Нароч уклинилася в оборону 10-ї німецької армії на глибину 9 кілометрів. Запевні атаки російських військ на силу стримувалися супротивником. Начальник головного штабу Німеччини Людендорф потім писав, що становище було критичне. Тим не менше, німцям вдалося підтягти значні сили і відбити російські напади. Нароцька операція стала можливою завдяки перебудові російської економіки та промисловості для військових потреб. Англія, Франція, Німеччина і навіть Австро-Угорщина вже на середину 15-го року могли виробляти необхідну кількість зброї та боєприпасів. Росія почала самостійно забезпечувати себе потрібними для ведення війни матеріалами тільки із 16-го року. В нестачі боєприпасів, непідготовленості до війни на початку звинувачували військового міністра генерала Володимира Сухомлінова. У своїх мемуарах, написаних і виданих за іронією долі у Берліні, колишній голова військового відомства Росії писав: «Я заперечую будь-які закиди у мій бік щодо непідготовленості російської армії до війни у 1914 році. Тільки навесні 14-го з моєї ініціативи була затверджена програма посилення нашої армії, котра мала зробити її готовою до тривалого протистояння не раніше 16-го року». А у часи, коли Австро-Угорщина надіслала Сербії сумнозвісний ультиматум, я був усунутий від доступу до імператора. Якби був збережений мир, російська армія у 1916 році мала б більше можливостей для втілення в життя всеросійських і світових задач, ніж влітку 14-го. Для Росії і для дому Романових війна була непотрібна, а для російської армії вона була занадто передчасною. Один з членів комісії з розслідування березневої невдачі, полковник Гріпенберг, на питання, хто ж був винуватцем страшної драми біля озера Нароч, відповідав у своїх матеріалах: винуваті були всі. Чим вище, тим більше. А менше за всіх винуваті війська, які заслуговують на глибоку повагу. Він відзначав, зокрема, що у захоплених траншеях солдатам доводилося стояти по коліну у воді, і іншої можливості трохи перепочити для них не було, ніж присісти на ворожі трупи. Тільки на початок 1916 року вдалося ввести країну у військовий ритм. У порівнянні із початком 1915 року виробництво гвинтівок зросло удвічі, гармат різних калібрів – у 4-8 разів, боєприпасів різних типів – у 5 разів. Після невдалої операції у березні почалося інтенсивне планування генерального наступу. Атака мала бути здійснена силами усіх трьох фронтів російської армії – північного, західного і південно-західного. За кількістю солдатів російські армії переважали ворога. Проти 1 мільйона 750 тисяч вояків Миколи II виступили 1 мільйон 100 тисяч німців і австро-угорців. Підготовка до атаки затягувалася і довелося відкласти її на кінець місяця. Події на інших фронтах Першої світової війни внесли свої корективи у плани російського командування. 2 травня 1916 року австрійські війська перейшли у наступ в районі ріки Ізонцо і завдали поразки італійцям. Італійська сторона звернулася до росіян із проханням здійснити атаку на Південно-Західному фронті в Галичині. На цьому напрямку противником росіян були саме австріяки. Ударом на сході Росія мала стабілізувати ситуації на фронті в Італії. Командувач Південно-Західного фронту генерал Олексій Брусилов вирішив застосувати нову для того часу тактику ведення бойових дій для завдання удару по всій протяжності фронту. Він знав, що завдяки авіарозвідці австрійці знатимуть про підготовку наступу. Він дав наказ солдатам копати шанці на 20 ділянках фронту. Середина травня 1916 року із російського боку пройшла у копанні окопів по всій протяжності фронту майже 500 кілометрів.
Наступ почався 22 травня на більш ніж 10 ділянках одночасно. А вже наступного дня австрійський фронт вдалося прорвати. Генерал-квартирмейстер 8-ї російської армії Строгов повідомляв у штаб. Розгром австрійців проявився у повній силі. Натовпи беззбройних вояків тікали, полишаючи усі свої речі. Численні полонені свідчили, що їм було наказано будь-якою ціною вберегти і залишити при собі озброєння. Але насправді саме зброю вони викидали у першу чергу. Одним із перших поле бою залишали вищі командувачі. Солдати лишилися під управлінням молодшого офіцерства. У повідомленні ставці Верховного Головнокомандувача, направлені штабом Південно-Західного фронту, повідомлялося. 2 червня тяжкого удару завдано австро-німцям на річці Стир нижче Луцька у районі Дубно. Цей удар примусив австро-німців сховатися у бродах. На Стирі, де до австрійців прибули німці, був особливо жорстокий бій. 28 травня вранці наші піхотні частини під прикриттям артилерії почали наступ. Австрійці разом із німцями зустріли наших солдатів пекельним кулеметним вогнем. Зміна тривала кілька годин. Наша важка артилерія остаточно зруйнувала ворожі укріплення, а піхотні частини із переможним криком «Ура!» кинулися в штики. Російські солдати захопили місто Рожище. У той же день, 28 травня, наші війська увійшли у Луцьк. Після триденних боїв було взято Дубно. Австрійці відступають по лінії Володимир-Волинський, Сокаль, Стоянов, кидаючи на своєму шляху сотні поранених, зброю, припаси і величезну кількість іншої воєнної здобичі. Російські війська захопили Буковину із Чернівцями і Південну Галичину. Брусилов вперше застосував тактику одночасного наступу на різних напрямках у масштабах усього фронту. Ворог не міг сконцентрувати в одному місці резерви і артилерію і був змушений постійно перекидати військові частини. Але така тактика зіграла із генералом і всією російською армією злий жарт. По-перше, як і австрійці, росіяни не мали основного напрямку атаки і тому не могли значними силами прорватися у тил австрійської армії в одному місці. По-друге, командування армією і фронтом не мало чітких планів для ведення військових дій у разі такого успіху. Німці змушені були перекинути із французького театру військових дій 11 піхотних дивізій, австрійці 6 із італійського. Цим вони змогли перебрати стратегічну ініціативу росіян. До кінця серпня війська Четвертного Союзу змогли повністю зупинити наступ російської армії і повернути частину втрачених земель. Поєднання наступу Південно-Західного фронту з наступом англо-французьких військ на Соммі змусило супротивника перейти до стратегічної оборони. Велетенські втрати підірвали боєздатність австро-угорських військ, позбавивши їх надалі можливості проводити наступальні дії. Водночас вони врятували від поразки Італії, перешкодивши австрійському наступові в Трентіно. Російське ж командування, у свою чергу, не змогло скористатися з успіху Південно-Західного фронту і здійснити одночасний наступ, як планувалося, трьох фронтів. Не було підтримано резервами вчасно, і фронт Брусилова. Наслідком брусиловського прориву для російської армії стали 200 тисяч убитими і 1 мільйон 250 тисяч пораненими і полоненими. Австро-німецькі втрати склали 75 тисяч убитих і 750 тисяч полонених і поранених. Російська армія була виснажена такими втратами, і з осені 1916 року почався призив у армію юнаків віком від 16 до 17 років. Уся країна була незадоволена невдачами на фронті, нестачею продовольства, переведенням економіки на військовий лад. 1 листопада 1916 року на засіданні Державної думи виступив лідер так званого прогресивного блоку, очільник партії кадетів Павло Мілюков. У своїй промові «Дурниця чи зрада» він розкритикував прем'єр-міністра Російської імперії Бориса Штюрмера і імператрицю Олександру Федорівну і фактично звинуватив їх у зраді інтересів України. Мілюков стверджував, що вони діють на користь Німеччини,
Усі опозиційні сили підтримали позицію Мілюкова, назрівав кризовий для Росії період. Ситуація розкладу була характерною для Росії вже в кінці 16-го року, коли Маяковський писав: «В Терновом вінце революції іде 17-й год». Тоді не треба було бути пророком, це можна було бачити на вулиці. У своїй промові Мілюков також критикував вплив, котрий має на імператрицю Григорій Распутін. Його він вважав шкідливим для імперії. Распутін користувався величезним авторитетом серед членів царської сім'ї за здатність спиняти кровотечу у хворого на гемофілію цесаревича Олексія Миколаєвича. У столиці вважали, що одіозний Распутін фактично став тіньовим керівником країни. Завдяки впливу на імператрицю він міг впливати на кадрові і політичні рішення Миколи II. Після промови Мілюкова в Україні почалася криза державної влади. Державна дума вимагала організації відповідального уряду, котрий мав звітувати про свою діяльність. Досягла піку продовольча криза, у Петрограді не вистачало хліба. На Північному фронті, котрий мав охороняти столицю, запаси харчів закінчувалися. Солдати не доїдали. Зараз дико собі уявити, що перебої з постачанням хліба не змусили уряд ввести карткову систему. Ну це ж елементарно. Німеччина з самого початку жила на картковій системі. Не було достатньо хліба для того, щоб ним вільно торгувати в магазинах. Особливо це вже було в кінці 16-го, початку 17-го року. Почалися черги. Ну а що таке черга? Черга – це первинна організація революційного руху. І найбільш активними революціонерами були оці жінки, які стояли в черзі за хлібом. Це, власне кажучи, це був розвал. Взагалі революція, насамперед, це розвал існуючих структур. Це втрата порядку, а вже потім якісь спроби щось конструювати на цих руїнах. 22 лютого 17-го року Микола II від'їхав у ставку Верховного Головнокомандувача у Могилів. Наступного дня почалися демонстрації робітників Путиловського заводу. Їх підтримала опозиція. 27 лютого до демонстрантів долучилася армія. А вже наступного дня було створено тимчасовий комітет Держдуми, котрий перебрав владу в Україні. 2 березня імператор зрікся престолу. Верховним головнокомандувачем російської армії став начальник штабу Михайло Алексєєв. Вищим органом влади в Україні став тимчасовий уряд, створений 3 березня. Він проголосив лозунг «Війна до переможного кінця». Проте на заваді цьому став сумнозвісний наказ номер 1 Петроградської ради робітничих і солдатських депутатів. Рада намагалася стати паралельним органом влади в Україні. Наказ номер 1 передбачав створення на фронтах солдатських комітетів і передачу влади у військах саме їм. У такий спосіб Петроградська рада намагалася взяти контроль над армією у свої руки. Вона сподівалася взяти гору у військових комітетах. Підпорядкування офіцерському складу скасовувалося. В армії почався хаос і фактичне безвладдя. В арміях всіх часів і всіх країн світу завжди існувала нелюбов, нехідь солдата до тиловика. До певної міри це було зневагою до офіцерства. Війна в цьому відношенні загострила, звичайно, ці загальні настрої, але вони були особливо гострі в Росії, тому що за цим стояла старовинна ненависть бідного, убогого села до міських експлуататорів. Тільки на ентузіазмі простого солдата можна виграти війну, яка веде Росія. І коли ця концепція себе вичерпує, тоді настає час великого солдатського бунту. Це, власне кажучи, і було основою того, що відбулося в Росії в 17-22 році. На початку травня 1917 року військовим міністром у складі тимчасового уряду став Олександр Керенський, один із лідерів партії есерів.
Він вимагав наступу по всьому Східному фронті для підняття бойового духу армії і посилення влади уряду. Верховним головнокомандувачем було призначено народного улюбленця Олексія Брусилова. Наступ на фронті тривав від 18 червня по 6 липня і закінчився повною поразкою російської армії. Незадоволеність тимчасовим урядом зростала. У ніч із 25 на 26 жовтня у Петрограді було повалено тимчасовий уряд. В результаті жовтневого перевороту владу перебрав Всеросійський з'їзд рад робітничих, солдатських і селянських депутатів. Фактично ж керівником став лідер більшовицької партії Володимир Ульянов Ленін. У той же день серед інших постанов було прийнято декрет про мир. У декреті містився заклик до усіх воюючих країн і народів негайно припинити військові дії і приступити до мирних переговорів. Більшовицький уряд запропонував країнам Четвертного Союзу укласти мир, але вони поставили занадто тяжкі умови. Проти цієї війни виступило радикальне крило соціал-демократії, а саме російська соціал-демократія, більшовики на чолі з Леніним. І, власне, Ленін, він сказав про те, що треба перетворити імперіалістичну війну на громадянську. І таким чином Ленін і більшовики заявили про себе як принципові противники війни, тому що соціал-демократи говорили про те, що треба вести війну до переможного кінця. І таким чином більшовикам вдалося здобути прихильність великих мас в Росії, а згодом їхня позиція була підтримана і в Європі. Переговори між радянською Росією і центральними державами, що тривали із 22 грудня 17-го року, закінчилися у Брест-Литовську 3 березня. За умовами миру Росія втратила Польщу, Україну, Фінляндію, Білорусь, країни Балтії. До Туреччини відходили Карс і Батум. Армія і флот мали демобілізуватися. Підписуючи Брест-Литовську угоду, Ленін, звичайно, ставив Росію в дуже невигідні умови. Ленін це робив для того, щоб втримати владу більшовиків всередині Росії. Але розрахунок Леніна, він був глибший. Та розрахунок був на те, щоб втриматися, а потім нанести удар у відповідь. І певною мірою можна сказати, що це відбулося. Тому що в 18-му році почалася листопадова революція в Німеччині, яка фактично стала фінальною крапкою до поразки Німеччини в Першій світовій війні. В результаті цієї революції німецькі війська змушені були залишити Україну, і Червона армія знову повернулася на ці території. Із підписанням мирного договору світова війна для Росії закінчилася. Воєнні дії перемістилися вглиб російської території. Починалась громадянська війна.